все очевидніше, що влада і народ живуть у різних Українах. Для високопосадовців вона велика і багата. Можна без обмежень відбирати природні ресурси і національні надбання. Заробляти до половини відкату на багатомільйонних держзакупівлях чи держмонополіях. Будувати дороги, якими не проїдеш, по вартості найдорожчі за європейські автобани. Стригти легкі і дуже грубі гроші із незаконного грального бізнесу, контрабанди, лівих перевезень. Щонайменше половина грошей у нас крутиться в тіні. Зарплати у конвертах видають навіть на підприємствах, які належать державним діячам. Зате урядовці, депутати розказують нам про дефіцит коштів в Україні, а народ далі тоне у суцільній безпросвітній бідності. Тетяна Іванченко про труднощі життя, яке не видно крізь шторки броньованого Мерседеса. Світ без прикрас і благ цивілізації починається в запльованому під'їзді, де гола цегла. Шпари на стінах служать попільничкою, а шибки – елемент декору фільму жахів. Коли мчиш сходами, вже не помічаєш. Одна й та ж картина роками замилила око і не муляє. І так всюди. Просто ізумітельні дороги. Лучших не придумаєш. Якщо знімали фільм про космос, то можна було б ніяких декорацій і не робити. Вулкани, як на місяці, кратери. Латані, перелатані і недолатані українським автошляхам до європейських, як до небарачки, по канавах. Вся країна у суцільних ямах, а подорож із пункту А до пункту Б – трофірейдне вживання і машини, і пасажирів. Та ну, це ужас, тут скільки номерів потеряли. Машину можна бросити одразу где-нибудь на СТО і забути про неї взагалі з такими дорогами. «Укравтодор» обіцяв залатати всі ями до липня, а прем'єр – прокласти нові траси. Такі обіцянки легко роздавати, коли їздиш додому по хорошому асфальтові та в кортежі або літаєш літаком. Спочатку треба перестати красти гроші, а потім обіцяти, а то наша ложка асфальту коштує бюджету як метр європейського автобану. З громадським транспортом теж не склалося. Отойдите, трамвай горит! Для тих, хто намагається розворушити трясовину і жити по-новому, не лише з бікбордів, держава придумала, як раз і назавжди відбити віру в обіцяні зміни. Уже час стою в очереді і ще час стояти до відкриття. Це всього другий тиждень роботи центру. Дитяча кімната і туалети для інвалідів. По формі. Все, як у Європі. Вміст кульгає. Частина кабінетів порожня. Поки нікому працювати. Був один чоловік, хвилин 40, вони шукали. Ну, це що, нормально? Я вже 2 години жду. Все для людей. Під кабінетами нової влади, яка обіцяла бути відкритою і ближчою до народу, теж черги. З тих, хто пороги високі в пошуках правди, оббивають. У нас влада відкрита. От тільки, щоб потрапити за металошукач чи за двері за дверима, можна витратити цілий день, а то й тиждень. Там, де простий українець опиняється сам на сам із державною машиною, шанси вийти з двобою переможцем майже нульові. Підступний бюрократичний механізм вміє брати за горло. Державна машина витискає останні соки, доки ви не відкриєте свого гаманця. За ліки – заплати. За школу, садок, за реформи, за товстощоких народних обранців, їх клерків і клерків-клерків, за армію дармоїдів, які крадуть і крадуть. Вартість випускного в школі номер 1 – 90 тисяч гривень. І це без ресторанного бенкету. 3 дні я думала, чи писати цей пост. Все ж вирішила писати. Подарунок школі – комп'ютер – 9 тисяч гривень. Подарунок класним керівникам та директору – 10 тисяч гривень. Подарунок – це 2 конверта з готівкою по 3,5 тисячі гривень в кожному для 2 класних керівників. І 1 конверт сумою 3 тисячі гривень для директора школи. Українську школу не один рік штормить від реформ, які на якості освіти майже не відбиваються. Зате незмінними залишаються побори. Тут абсолютна стабільність. В нашому ліцеї більше 10 років продавався урок фізкультури. І невідомо, куди ці гроші йшли, і що робив фізкультурник у той час. Так, і ще фонд 250.
І ще на воду, на туалетний папір. Та сама історія з дитячими садками. Вони як марево. Його видно за парканом, а залишається недосяжним. Дошкільні навчальні заклади на початку 2000-х масово позакривали. А тепер хочеш місце – давай гроші. А скільки це кілограм виконається? 200 кілограм. Це в такому блокбастері щодня живуть мільйони. А про тих, кому обіцяли золоті гори і підтримку, взагалі забули. Тут ми з ним спимо двоє з ним, а отут вони сплять двоє. Отам ми вчимо уроки. Отака вона арифметика переселенця, як чотирьом розміститися на двох ліжках. Государство говорило, вот переезжайте на большую землю, как сейчас говорят там. Вот все будет хорошо, мы вас поддержим, а где помощь? Єдиного координаційного центру немає досі. Створюються, переутворюються десятки міжвідомчих комісій, множаться радники і радники радників. А переселенські проблеми і злидні, як були справою волонтерів, так і залишаються. Приходиш в Мінсоц політики по 35-му кругу з одним і тим же вопросом. І вони кожен раз кажуть, да ви що, взагалі бути такого не може. Правда, ми прямо завтра починаємо рішати. И приходишь через неделю, они говорят, да вы что? Проблема такая есть. Сейчас начнем решать. До переселенців застосували стару як світ методику. Ми їх не помічаємо, значить їх немає, а вони є. І нікуди не ділись. Вся ця тупість, дурість, безнадія, відчуття стабільної нестабільності змушують українців пакувати валізи. Люди з року в рік голосують за одних і тих самих людей, які, на жаль, нічого не змінюють. Я не можу за кожного прийти проголосувати. Точно так же, як я не можу за кожного прийти і прибрати сміття. 3 мільйони українців активно шукають роботу за кордоном. Майже 500 000 вже сидять на валізах. Кожен п'ятий українець вже зараз хоче покинути рідну вітчизну і ніколи не повертатися. Кількість людей, які пов'язують своє майбутнє винятково з Україною, за 4 роки зменшилася на 11%. Можна скільки завгодно називати їх зрадниками чи слабаками, які тікають від проблем у ситі й стабільні країни. А можна задуматися, чому попри всі випробування і пролиту кров, молодим і розумним вривається терпець. Чому у рідній країні вони почуваються незатишно, чому більше не вірять і тікають, незважаючи на всі небезпеки та ризики, хоч тушкою, хоч опудалком. Тетяна Іванченко, «Дістало».